У вбивстві президента Гаїті брали участь колишні колумбійські військовики. Про це повідомив міністр оборони Колумбії. Загалом, згідно з даними гаїтянської влади, нападників було 28, зокрема 26 колумбійців і двоє американців гаїтянського походження. Після вбивства президента Гаїті Жовенеля Моїза, Інтерпол офіційно подав до уряду Колумбії та до нашої національної поліції запит на інформацію про ймовірних підозрюваних. Згідно з попередніми даними, це громадяни Колумбії, колишні військовослужбовці Національної армії. Убивство сталося вночі 7 липня. Група озброєних осіб увірвалася до приватної резиденції Жовенеля Моїза в Пелерині. У президента вистрілили з кількох видів зброї. Його дружину Мартін поранили. Зараз вона перебуває у лікарні. Сили безпеки Гаїті вистежили підозрюваних і вийшли на їхню базу. Ті переховувалися в будинку неподалік від місця злочину в північному передмісті столиці Порто-Пренс. Перестрілка тривала до пізньої ночі, і в четвер влада затримала підозрюваних. Це 15 колумбійців і двоє гаїтянських американців. Троє нападників було вбито, 8 утекло. Їх описують як професійних найманих убивців, які розмовляють іспанською. 53-річний Моїз прийшов до влади у 2017 році, а у 2018-му в Україні спалахнули протести. Демонстранти звинувачували його в погіршенні економічної ситуації і в реалізації корупційної схеми в межах доставляння нафти з Венесуели. Сам голова держави стверджував, що виступи організували його опоненти, які незадоволені політичними і економічними реформами. Один з міністрів Гаїті зазначив, що вбивство було переворотом. Це вбивство було грандіозним поваленням демократії. Через професійні інтереси люди дійшли до вбивства чинного президента. Це жахливий злочин, у якому брало участь 26 іноземних громадян. У Гаїті з 2004 року діяла миротворча місія ООН, яка мала відновити порядок після повалення колишнього президента Жана Бертрана Арістіда. У 2019-му місія завершилася, хоча в країні все ще панував безлад. Зараз влада Домініканської республіки, яка ділить острів із Гаїті, закликала організувати нову миротворчу кампанію. Також після вбивства Жовенеля Моїза Домінікана закрила кордон з Гаїті. Нам потрібна сильна місія на Гаїті, щоб допомогти гаїтянському народу відновити мир, якого, я певен, він дуже потребує. Нині в Гаїті діє надзвичайний стан, а також оголошено жалобу. Сорок'ятий президент США Дональд Трамп оголосив, що подає позови на Twitter, Facebook та Google. 6 місяців тому ці компанії заблокували облікові записи Трампа в соціальних мережах через його коментарі щодо події, що сталися в Капітолії 6 січня. Виступаючи у своїй резиденції в Бедмінстері, що в штаті Нью-Джерсі, Трамп сказав, що позови стосуються захисту права на свободу слова згідно з першою поправкою до Конституції США. Екс-президент каже, що технологічні компанії, заблокувавши його акаунти, порушили його права. Ми вимагаємо, щоб припинили таємні заборони, спроби заглушити голоси людей, внесення їх до чорних списків, вигнання і анулювання, про які ви всі добре знаєте. Трамп схарактеризував ці судові процеси як дуже важливу подію в русі захисту свободи слова в Сполучених Штатах. Позови подадуть до окружного суду США в Південному окрузі Флориди. У них вимагатимуть скасувати цензуру і припинити виключати зі громадського життя людей з політичними поглядами, які суперечать мейнстриму. Крім того, ми просимо суд накласти штрафні санкції на цих гігантів соціальних мереж. Ми хочемо притягти до відповідальності великі технологічні компанії. Твіттер, Фейсбук та Гугл заявили в січні, що закрили акаунти Трампа через його заяву про те, що вибори 3 листопада було сфальсифіковано, а також тому, що президент повідомленнями в соцмережах нібито підбурював людей до заворушень. Керівництво Твіттеру заявило, що сторінку Трампа закрито назавжди. Фейсбук заблокував відповідний обліковий запис на 2 роки, а Ютуб, що належить Гуглу, заявив, що нададуть доступ лише тоді, коли знизиться ризик насильства. Республіканці кажуть, що федеральна влада дозволяє великим технологічним компаніям цензурувати їхніх політичних опонентів. Зокрема, цьому сприяє розділ 230 Акту про дотримання пристойності в ЗМІ 1996 року. Він здебільшого звільняє інтернет-компанії від відповідальності за матеріали, які публікують користувачі. З іншого боку, він дозволяє компаніям на власний розсуд видаляти повідомлення.
Пес із кличкою Локі надихає польську спортсменку Олександру Мирослав під час тренувань. Вона готується до Олімпіади в Токіо, де буде змагатися в скелелазінні. Цей вид спорту вперше включили в програму Олімпійських ігор. Локі – мій компаньйон, з ним тренуватися цікавіше. А ще він змушує мене більше зосереджуватися на заняттях і вчитися не відволікатися. Це може дати позитивні результати на змаганнях, та загалом із ним просто веселіше. Олександра – єдина, хто виступить від Польщі на Олімпіаді в категорії «Спортивне скелелазіння». Я дуже пишаюся та водночас відчуваю величезну відповідальність, бо вся увага на мені, на моїх тренуваннях. Але я дуже рада, що поїду на ігри. Сподівалася, що хтось ще пройде кваліфікацію. Однак виявилося, що в команді скалолазів буду тільки я. Спортсменка спеціалізується в лазінні на швидкість, але їй доведеться змагатися ще у двох дисциплінах. До програми додали лазіння на трудність і болдеринг. Змагатимуться 20 чоловіків і 20 жінок. Мені подобається змагатися. Для мене це нагорода за всі мої тренування, за всю роботу. Я йду виступати з усмішкою, думаючи, що продемонструю свої досягнення. Мені подобається ця атмосфера, адреналін і навіть стрес. Він не паралізує, а мобілізує мене. І я почуваюся як риба у воді. Олександра – дворазова чемпіонка світу і дворазова чемпіонка Європи зі скелелазіння. Вона разом з іншими спортсменами-скелелазами виступатиме в токійському спортивному парку «Аомі» з 3 по 6 серпня. Серед мальовничих гір Монті-Сімбруїні, що в центрі Італії, група молодих італійців розпочала проєкт розвитку місцевої економіки і утримання молоді. 10 жителів містечка Тревінелі-Лаціо, усі молодші за 35 років, перетворили старі хліви на хостел. Тут може розміститися 36 осіб. У ресторані подають фірмові страви з місцевих продуктів, зокрема м'ясо диких кабанів із тутешнього лісу і канолі з рікотою з козячого молока місцевого виробництва. Щоб отримати гроші на реконструкцію, група подала заявку на конкурс, який організував регіон Лаціо. Загалом на цей проєкт виділили 6 мільйонів євро. У регіоні Лаціо стоїть уже 16 покинутих будівель, серед яких замки і монастирі, що або відреставрували, або ще ремонтують. 9 із них перетворили на хостели, 7 – на культурні центри. Проєкт курує 23-річний Лоренцо Скіаретта, делегат з питань молодіжної політики регіону. В Італії є понад 700 тисяч покинутих громадських будівель. З іншого боку, є молодь, якій потрібні місця для зустрічі, спілкування, навчання, ознайомлення з культурою, ведення бізнесу. Проєкт має розв'язати величезну демографічну кризу в Італії. Населення швидко старіє, водночас більш як третина молоді непрацевлаштована. Як наслідок, молодь Італії залишає сільські райони та країну загалом. Регіон Лаціо об'єднав ці два елементи. Ми інвестували 6 мільйонів євро. Ми попросили місцеві громади, парки, громадські організації регіону віддати свої занедбані будівлі, щоб перетворити їх на хостели чи туристичні центри. Крім хлівів, реставрують колишні млини, бойні та казарми. Засновники проєкту кажуть, що це дасть молодим людям роботу, а також переконає їх залишитися в рідних місцях. Четверо німецьких слеклайнерів побили світовий рекорд із хайлайну. Вони пройшли стропом завдовжки 2 кілометри 150 метрів, натягнутим між горами на висоті 600 метрів. Місцем для цього вибрали долину у шведській Лапландії. Цей рекорд став командним досягненням. Усі користувалися страховкою. Я зосередився на тому, щоб йти дуже повільно, не робити помилок і просто дістатися кінця. Команда слеклайнерів 2 дні натягала стропи. Також знадобилася допомога дрона, бо схил однієї гори занадто крутий. Це забирає багато часу, бо це не 100-метровий строп. Слеклайнерам посприяв полярний день. У середині літа тут сонце не заходить за горизонт. Це дало команді більше часу на те, щоб установити рекорд засвітла. Було складно, бо місцевість відкрита. Строп висить на висоті 600 метрів, а його довжина – 2150 метрів. І іноді тут дуже вітряно.
Неподалік від цього місця розташований ландшафтний заповідник Абіску. Туристи часто вибирають його для піших прогулянок. Балканські рисі, яким загрожує вимирання, дістали шанс вижити. У Північній Македонії нещодавно з'явився новий національний парк «Шар-планина». Він розташувався в одноіменних горах. Дебати про заснування цього заповідника тривали 27 років. Це величезне досягнення для природи і для людей. І дуже важливо, що в нас уже заплановано схвалені проєкти. Вони гарантують, що цей національний парк не буде так званим паперовим парком, який є лише на мапі. Балканська рись – підвид звичайної рисі. Вона перебуває під захистом уже понад півстоліття, але її чисельність скорочується. Вважають, що в дикій природі живе менш як 50 дорослих рисей. Головна загроза для них – браконьєрство і вирубування лісів. Їхнє місце проживання зруйновано. Вони більше не мають можливості вільно пересуватися лісами та спокійно розмножуватися. Рисі полюють на оленів, зайців та лисиць. Але коли їжі не вистачає, нападають і на овець. Тому ці кішки стали мішенню для фермерів. Тепер же влада компенсуватиме скотарям втрати. Новий національний парк межує з македонським заповідником Маврово і з парком Шар-планина в Косово. Парк площею 63 тисячі гектарів стане частиною великого заповідника і допоможе захистити велику екосистему. На цій території є багато видів тварин, які перебувають під захистом. У горах Шар-планина також мешкають бурі ведмеді, вовки, сарни, кабани та інші дикі тварини.